Відпрацювання працівників Державної міграційної служби спільно з дільничими інспекторами та патрульними поліціянтами з метою виявлення нелегалів провели в Мукачеві у рамках програми «Мігрант». Маєте з собою документи? Маю, я документи. А де ви проживаєте на даний Горунда. Час? Прошу? Горунда, Мукачевська. Ви в Горунді проживаєте? І який у вас паспорт є на даний момент? Гранський. А що ж таке? Просто у нас іде операція «Мігрант», перевірка законності перебування на території України іноземних громадян. І незалежно від того, що українці чи іноземці, ви знаєте прекрасно, що тут більшість торгує іноземців, просто ви маєте мати з собою теж документ, який посвідчує вашу особу. Варто додати, деякі торговці, побачивши групу людей у формах, просто залишили своє робоче місце і втекли. Все ж у ході відпрацювання перевірили ще кілька підозрілих осіб. Ви громадянин Азербайджану? Так. Коли ви приїхали в Україну? Та недавно. Є у мене порядки, да, я це принесу вам і покажу. Піска все є. А ну дайте, у вас у паспорті має стояти штамп, ні, що ні, ви отримали. Ні. Не поставили вам ще? Ні, сюди не поставили. Коли ви отримали? У мене від нажиття стоїть. У результаті рейду було взято під контроль трьох осіб, законність перебування яких з'ясовуватимуть. Нагадаємо, іноземці можуть перебувати не більше 90 днів після перетину кордону України, а далі або повернутися, або офіційно продовжити термін перебування в державі. Виявляємо таких осіб, які незаконно перебувають на території України. При виявленні таких осіб ми доставляємо їх до від найближчого відділку поліції. В подальшому дані особи передаються працівникам міграційної служби. З 5 лютого по 30 квітня 2018 року на території країни силами Національної поліції, міграційної служби, Державної прикордонної служби за участі СБУ проводитимуться профілактичні заходи з нагляду та контролю за виконанням законодавства в міграційній сфері. Сфері під назвою «Мігрант». За період проведення даного відпрацювання підрозділом нашої служби затримано трьох нелегальних мігрантів, з яких відносно двох нелегальних мігрантів прийнято рішення про примусове повернення за межі України. Це громадянин Німеччини та громадянин Узбекистану. Одного нелегального мігранта, громадянина Грузії, нами було по рішенню суду затримано та поміщено до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, а також по рішенню суду було прийнято рішення про примусове видворення його за межі України. Крім того, за 8 фактами порушення іноземцями та особами без громадянства правил перебування в Україні та транзитного переїзду через території держави, це в основному з Грузії, Узбекистану, Азербайджану та Росії, складено протоколи. Також четверо громадян України притягнуто до адмінвідповідальності за несвоєчасну реєстрацію.